Наш Господь не бачить нас недосконалим. Він бачить нас досконалими. І Він бачить нас як світло, і Він хоче, щоб ми були світлом усюди. Немає такого місця, де Він не хоче нас послати як світло, щоб ми прийшли і перемогли темряву. Отець наш, Батько наш, який нас виткавши з утроби матері, який заплатив за нас таку високу ціну, викупив нас, переніс того з царства темряви в царство світла, сказав: ви світло, яке ж бажання нашого Отця. Він нас хоче поставити на вершину, щоб світло, яке в нас, могло світити. Він учинив нас головою, а не хвостом. Але як часто буває, коли ми отак збираємося, ми такі всі, так, так, ух, ух, які ми, ох, що це в нас є. Але коли виходимо в цей світ, і чомусь картина міняється дуже часто, і того світла, яке є в нас, цей потенціал, який Бог заклав в нас, його стає не видно. Робимо висновки. Так, Бог дав нам потенціал, ми нове творіння, заклав нам Дух Христа, але виявляється, цього замало. То що потрібно ще?